Російський опозиціонер Олексій Навальний залишиться в Німеччині до кінця реабілітації. Курс може тривати ще кілька тижнів. Навального днями виписали із клініки. Загалом у берлінській лікарні він пробув 32 дні, більшість в реанімації. В Росії тим часом арештували квартиру і рахунки опозиціонера. Нагадаю, Олексію Навальному стало зле в літаку 20 серпня. Він понад два тижні провів у комі. Кілька незалежних світових лабораторій підтвердили отруєння нервово-паралітичною речовиною класу «Новічок».